κάποιο φάκτε. Карантин відібрав у нас можливість їздити за кордон, але подарував нагоду краще пізнати свою країну. Адже у нас теж є на що глянути. Джарелгач. Цей острів на Херсонщині все ще залишається найбільшим заповітним безлюдним островом у Європі. А фотографії звідси можна сміливо видавати за знімки з райських іноземних куточків. Така сама лазурна вода та білосніжний пісок. На острові можна виділити дві умовні туристичні зони. Це глибока бухта та маяки. Їх тут два – новий, що працює, та старий. Останній, за легендою, спроєктував сам Ейфель. Тендрівська коса. Острів у Херсонській області, неподалік селища Залізний порт. Місце з унікальною природою та історією. Вважається, що в античні часи там проводили спортивні змагання на честь героя Ахіла. Друга назва цього місця – Ахілів біг. А на косі було його святилище. Арабатська стрілка. Це пісочна коса довжиною у 100 кілометрів, що пролягла між Азовським морем та затокою Сиваш. Прихильників аскетичного туризму сюди манять острівці дикої природи та мальовничі бухти. Бірючий острів є частиною Азово-Сивацького національного природного парку. Він охороняється державою. Туристи сюди їдуть, щоб насолодитися красою дикої природи та чистими пляжами. Тут не почуєш гомону пляжних продавців і набережних кафе. Проте можна влаштувати фотополювання на диких тварин. Федотова коса. На початку коси дуже галасливо, адже в цьому місці сконцентровані найбільші розважальні об'єкти – аквапарки, дельфінарії, нічні клуби. Рожеве озеро. Воно дійсно рожеве. Чим тепліше на дворі, то насиченіший колір. Озеро має таке забарвлення через мікроводорость, яка живе в дуже солоній воді. Сюди насамперед варто приїжджати під час заходу сонця. Вечірнє світло найкраще передає красу. Лазурне. Це селище міського типу на Херсонщині. Тут ви можете полікуватися за допомогою бруду. Сюди варто їхати тим, кому окрім моря більше нічого не потрібно. Станіслав Аджегольські маяки. Їх два – задній та передній. Задній – Станіслав Аджегольський, найвищий маяк в Україні та один із 20 найвищих у світі. Він знаходиться поблизу села Рибальче Голопристанського району у південно-східному куті Дніпровського лиману. Його висота сягає 76 метрів. Передній розташований поблизу острова Вербка проти села Станіслав. Його висота 34 метри. Тендрівський маяк. Цей маяк стоїть на Тендрівській косі, де, за легендою, колись вправлявся в бігу Ахіл. Він тут нібито регулярно тренувався, і півострову навіть дали другу назву – біг Ахіла. Під час будівництва маяка тут розкопали пагорб, де знайшли грецькі, боспорські, фракійські і римські монети. Джарелгацький маяк. На острові Джарелгач у 1902 році побудували маяк. Найгучніша легенда про цю вежу – це те, що його, мовляв, спроєктував сам Ейфель. За іншою, але схожою легендою, її автором став учень Ейфеля. Аргументом на користь Ейфеля є те, що цей тип скелетоподібної конструкції цілком у його стилі. Азово-Сивацький національний природний парк.
парк створений у 1993 році на острові Бірючий. Він також охоплює частину острова Куюктук. На острові жили скіфи. Про це зараз нагадують кілька курганів і кам'яних статуй. Під островом на глибині понад 100 метрів є підземне прісне озеро. Тому на поверхні є кілька джерел мінеральних вод. Озеро Сиваш. Це українське, мертве, а точніше гниле море. Це затока Азовського моря, що розділена на 11 мілких водойм. Вода непридатна для живих організмів через надмірну солоність. Тут живе понад 100 видів птахів. Багато з них занесені до Червоної книги України. Генічиськ. Невелике місто в західній частині Приазов'я. Морський порт і популярний курорт. Пляж обернений у відкрите море і дозволяє кататися на безпечних хвилях. У штиль вода тут настільки спокійна і прозора, що можна розглядати підводний світ. Як акваріум, просто опустивши голову у воду або плаваючи в масці. Скадовськ. Це курортне містечко знаходиться на Херсонщині, на березі Джерелгаської затоки Чорного моря. До 19 століття курорт мав назву Алі-Агок, що у перекладі «Тиха пристань». Гранд Каньйон, Станіслав. Гірські пейзажі в Україні можна побачити не лише в Карпатах. Каньйон утворює поєднання степових ділянок та схилів із лісовими породами, які переходять у прибережну акваторію. Особливо цікаво, що коли йти до каньйону у напрямку із села, то рівнинний спершу ландшафт поступово опускається вниз, утворюючи глибокий яр, над яким височать верхівки скель. Олешківські піски. Це найбільший піщаний масив у Європі. Складається із безмежних барханів. Тутешні мешканці називають їх кучугурами, висотою близько 5 метрів і негустою рослинністю. Стримують пустелю, яка в діаметрі має розмір близько 15 кілометрів, штучно насаджені густі ліси. Кінбурнська коса. Піщана коса, що відділяє Дніпровсько-Бузький лиман від Чорного моря. Це тихе місце із чистою морською водою та піщаними пляжами. На деяких майже немає людей. Є водойми рожевого або помаранчевого кольору. Забарвлюють їх особливо водорості. За місцевою легендою, саме тут знаходиться казкове лукомор'я. Мис Аджигол. Мальовниче та безлюдне місце. Мис розділяє Будацький та Дністровський лимани. Пляж піщаний із подрібненими мушлями. Вода здебільшого чиста. Тут багато птахів. Цей мис не дуже відомий туристам, але знаний серед рибалок. Тут ловлять бичків, карасів та навіть камбалу. Хаблівський задній маяк. Цей маяк стоїть не на березі моря, а на кордоні Херсонської і Миколаївської областей. Він оселився прямо у полі між селами Лупарево та Олександрівка. Раніше на цьому місці був хутір Хаблова. На його честь і назвали вежу. Очаків. Це переважно просімейний і пізнавальний відпочинок біля моря. Тут немає галасливого бордвею з музикою, фудкортом і лунапарком. Натомість біля Очакова розташоване давньогрецьке місто держава Ольвія і острів Березань. Тут свого часу відпочивав Геродот. А тепер на зупинках цитують Конфуція. Для тих, хто шукає спокій і цікавиться історією, вам до Очакова. Ольвія. Це територія національного історико-археологічного заповідника. Раніше тут жили давні греки. Подейкують, що й бував сам Геродот. Коблеве. Тут є вино, море,
нон-стоп дискотеки. А ще кайтфайлінг, рафтинг, вейкбординг, флайбординг і 7-кілометрова набережна. Це курорт, який вирішив взяти від життя усе. Затягти сюди дітей, які бавитимуться в аквапарку, поки їхні батьки плаватимуть до затонулих кораблів. Острів Березань. Це невеличкий безлюдний острів, якщо не рахувати туристів, які приїжджають подивитися на старі фортеці. Зараз Березань – частина національного заповіднику Ольвія. Молочний лиман. Це одна із найбільших прибережних азовських водойм. Встановивши намет на березі, можна насолоджуватись краєвидами і побачити безліч рідкісних тварин та рослин. Нижній Бердянський маяк. Про те, що на краю Бердянської коси треба побудувати маяк, говорили ще у 1825 році. Будівництво вимагало великих коштів. У 1836 році, коли граф Воронцов особисто приїхав до Бердянська і переконався, що молоде місто стрімко розвивається. Бузький гард. Це національний природний парк. На його території річка Південний Буг ділила кордон між Запорізькою Січчю та Туреччиною. І саме тут були три фортеці: Запорізька Орлик, Турецька Голта та Польська Богополь. Частина території парку від Первомайська до селища Олександрівка є улюбленим місцем для туристів-паломників. Бердянськ. Це місто вибору. Тут співіснують старовинні будівлі із кількасторічною історією, атракціони із 80-х, порт і маяки. Це місто, куди вперше варто приїхати восени чи навесні, тоді, коли туристи вже роз'їхалися чи ще не приїхали. Кирилівка. Це місце називають курортом вихідного дня. Вона розташована за 1,5 години від Запоріжжя. Тут тепле Азовське море. На 20-кілометровій прибережній смузі діють санаторії. Близько 300 оздоровчих закладів, 14 дитячих центрів. У місті діє зоопарк, лунопарки. Кароліно Бугас. Це курортна зона між Чорним морем та Дністровським лиманом. Одна із місцевих легенд розповідає, що назва пов'язана із ім'ям красуні-графині. Вона була тут у засланні. Місце славиться широкими піщаними пляжами. Будацька коса. 18-кілометрова коса завширшки лише 200 метрів. Трапляються і найвужчі місця у 60 метрів. З боку Будацького лиману берег вкритий очеретом. У вітряну погоду там збираються любителі кататися на хвилях та влаштовують змагання із кайтсерфінгу. З боку моря це суцільний пляж із золотистим та червонуватим піском. Куяльницький лиман. Куяльник – один із старих лікувальних курортів України, заснований у 1834 році. Вважається, що куяльницькі грязі сприяють зменшенню запальних процесів, укріплюють імунітет і відновлюють функції пошкоджених органів і систем організму. Тилігульський лиман. Це чудове місце для відпочинку активних людей. Тут не дуже розвинена туристична інфраструктура, але ландшафт, природне різноманіття та екологія чи не найкраще в Україні. Тилігульський лиман називають столицею екстремальних водних видів спорту. Тут можна навчитися кайтингу, зайнятися віндсерфінгом та навіть політати на параплані. На лимані проводять міжнародні змагання із цих видів спорту. Хаджибейський лиман. Лиман був відомий із давніх часів саме своєю сіллю. Її тут видобували чумаки, щоб потім відвести на продаж.
відомий Хаджибей із своїми цілющими грязями, з великим вмістом натрію, хлору і магнію. Саме на Лимані відкрили один із старіших курортів із грязьовими ваннами. Воронцовський маяк. Це візитна картка Одеси. Перший одеський маяк побудували у 1827 році на мисі Великий Фонтан за часів управління графа Михайла Воронцова. На його честь і назвали маяк. Він був демонтований і у 1898 році встановлений в 5 кілометрах від мису Сарич Кримського півострова, де знаходиться селище Форос. Маяк працює і донині. Місто Вилкове знаходиться у межах дельти Дунаю на самісінькому півдні України. Його полюбляють називати українською Венецією. Вам доведеться ходити по невеличких збитих дерев'яних імпровізованих стежках та переходити по незліченній кількості мостів та містків. Приморське. Чорноморський курорт із великим пляжем загублений у Дунайських плавнях. Курорт розташований у Кілійському районі Одеської області. Ця місцевість входить до складу Дунай-Дністровського біосферного заповідника. Сергіївка. Ідеальний курорт, якщо ви хочете залягти на дно. Тут добре відпочивати із батьками та дітьми. Сюди переважно їдуть полікуватися, обмаститися грязями і прийняти сонячні ванни. Чорноморськ. Місто за 30 кілометрів від Одеси. Це місто кораблів, заводів і спорту. Тут відроджують школу вітрильного спорту та вчать, як треба любити море під вітрилами яхти. Етнопарк Нью-Васюки розташований у селі Молодіжне Одеської області. Там можна побачити мавп, кіз, віслючків, різноманітних гризунів та птахів, зокрема страусів. Аркадія. Цей пляж вважається найвідомішим в Одесі. Аркадію знають навіть ті, хто жодного разу тут не бував. Наразі це суто комерційна розважальна територія. Велику частину прибережної зони займають приватні пляжі. Лузанівка. Цей пляж знаходиться у Суворовському районі Одеси. Підходить для спокійного сімейного відпочинку біля моря. Це величезна берегова лінія із великою частиною безкоштовних пляжів. Тут немає довжелезних спусків та кілометрових алей до моря. Ланжерон. Пляж знаходиться недалеко від центру Одеси та парку Шевченка. Цей пляж вважається найстарішим у місті. Отрада. Сюди можна не тільки дійти, а й спуститися канатною дорогою. Хоча й пляж знаходиться у центральній частині міста, у порівнянні з Ланжероном тут менше відпочивальників. Отрада тиха і спокійна. Спускатися сюди доведеться крутими сходами. Золотий берег. Цей пляж знаходиться дуже далеко від центру Одеси, але він завжди заповнений людьми. Красива набережна містить елементи старовинного антуражу – фонтан та клумби. Одеські катакомби. У катакомбах є бази і стоянки партизан, військові бункери, масонський зал, музей гірничої справи. Одеський міський парк. Найстаріший парк міста, закладений Феліксом Дерибасом у 1803 році. В цьому парку є літній театр, в якому часто організовують цікаві заходи,
Затока. Мальовнича піщана коса неподалік від Одеси. Протяжність затоки за 20 кілометрів. Це місце здавна обирають для відпочинку любителі купатися та засмагати. Морська вода тут тепла, краєвиди чарівні, а пляжі із чистим та дрібним піском. Пляжі великого фонтану. Ці пляжі знаходяться у Київському районі Одеси. Вони відомі своєю чистотою. Якщо ви хочете скупатися у кришталевій водичці, то зробити це можна саме тут. Санджійка. Курортне село в Одеській області. Між тим, це відмінне місце для любителів тихого, спокійного відпочинку. Тут сухе, чисте повітря, морський бриз, чистий оксамитовий піщаний пляж і найсиніше Чорне море. З високих обривів відкривається вид на чудові морські пейзажі. І останнє. Грибівка. Село відоме як Чорноморський курорт. Знаходиться в Одеській області. Курорт включає більше 50 баз відпочинку, у тому числі готелів. От така наша прекрасна Україна, шановні підписники та гості мого каналу. Слава Україні! Цікаві факти.